Привіт, маляточка! Якщо вам хочеться змінити свою нетворчу професію на творчу, особливо на професію художника, в мене для вас є невеличка історія. Отже, я як художник, як людина, яка в художці з 9 років, теж хотіла іноді змінити професію. Я дуже комфортно себе почуваю в сфері послуг, в салоні краси, в ресторані. Мені здається, що в готельному бізнесі я була би прямо супер крута. Я дійсно коротко працювала в цих сферах і була в них, в принципі, доволі щаслива. Тож, ми з сестрою так собі подумали, що ми відкриємо бізнес, пов'язаний із сферою послуг. Історія не зовсім про цей бізнес, а про те, що вистачило мене в ньому працювати приблизно рік. І потім я зрозуміла, що я не можу 100% свого часу віддавати тільки цій роботі, тому що мені дуже сильно, буквально як води, як повітря, не вистачає мого малювання, не вистачає моєї професії. Цей бізнес закрився, але відкрився новий, відкрилася моя школа. І таким чином я змогла співставити свою художню професію з професією художника, якою я іноді не завжди була задоволена, тобто чогось мені в ній не вистачало. І сферу послуг, тому що викладання я вважаю послугою, і школу я вважаю бізнесом у сфері послуг. Той мій досвід за всі роки, досвід роботи в ресторані, в салоні краси, у власному масажному салоні, дуже сильно допоміг мені в створенні школи і зараз допомагає мені в моєму подальшому зростанні як викладача. І я вам хочу сказати, що якщо ви відчуваєте, якщо ви маєте, наприклад, не творчу професію, ви працюєте в ІТ, по фінансах, або ви адвокат, ну, коротше, якщо ви дуже далеко від малювання, але ви відчуваєте бажання малювати, і ви відчуваєте хист у себе в малюванні, то, можливо, якщо ви трошечки навчитеся, то ви якось знайдете шлях з'єднати ці свої два таланти в одну якусь круту професію, в один якийсь крутий проект, який дозволить вам нарешті жити повноцінне життя. Можливо, вам не потрібно змінювати кардинально себе, змінювати кардинально свою роботу, а лише додати малювання, яке вам так подобається, до свого теперішнього життя і подивитись, до чого це крутого може призвести.